Всіх вітаю, з вами Майк, і ви на каналі MikeTVUA. Це буде перший огляд такого роду у мене на каналі. Справа в тому, що я недавно получив приз від Моршинської. Можливо, ви чули, що зараз вони проводять акцію, завдяки якій можна виграти два різних призи. Це настільні ігри. Одна з них присвячена зоряним війнам, а друга присвячена крижаному серцю. І ось, я виконав умови акції і зміг отримати одну з цих ігор. Це гра по зоряним війнам. Ось так воно виглядає. Особисто, на мою думку, коробка дуже крута. Її спокійно можна ставити на поличку якусь, і вона буде шикарно виглядати. Ну що ж, давайте вам розповім, що всередині. Тут ми маємо, звісно, саме поле для гри. Що мене порадувало, це те, що поле не просто з глянцевого паперу, а з доволі твердого картону. А це означає, що гра проживе довше. Також ми маємо інструкцію до гри. Спеціальний блокнот для запису перемог і особливий кубик. Ви запитаєте, ну а де фішки, чим ходити? А фішки – це 4 бутилки з води, на яких зображені Дарт Вейдер і штурмовик – це темна сторона сили. І Чубака з Сідітріо, як світла сторона. Одним словом, мені гра дуже сподобалась. Можете сміливо брати участь в акції, якщо ви цього ще не зробили. А якщо ви вже взяли участь в акції, тоді пишіть про це в коментарях. Мені буде цікаво почитати, що ви вибрали – Зоряні війни чи Крижане серце. Звісно, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Підписуйтесь на всі соціальні мережі, де ми є. Ссилочки будуть в описі. А, і чекайте найближчим часом огляд на нову серію Боруто. Хорошого вам дня!